where I want to thank the National Police for the work that they are doing, for the securities that they are giving, not only for our embassy, but for all the embassies in the city. And I think it is something which is the most important part is cooperation. Cooperation in the fight against terror. And when all countries are working together and cooperating in this fight, it's the way to not have a problematic terrorist act in this city. Наш член безопасности делает свои круги раз в пару в пару минут, пару часов круглосуточные. Всегда крутятся, всегда смотрят и пытаются найти или что-то здесь не в порядке. Смотрят окна, стены, в кустах, на заборах, машины. Вот он сейчас нашел первый объект. В этом, в этой палатке большой всегда у нас ждут люди, которые приходят на консульство услуги. И он нарушил, что есть там рюкзак. Звоним в поліцію міста Києва. Патрульна поліція прибула на місце виклику, проводить огляд місця події. Помітивши підозрілі предмети, за наявності людей проводить їх евакуацію. Оточення проводиться на безпечну відстань. Вона сягає на відкритій місцевості 100 метрів, це мінімально, у приміщенні 50. Метою запобігання неконтрольованого вибуху у разі використання радіокерованого вибухового пристрою застосовується генератор радіоперешкод «Шатер», радіус дії якої сягає 30 метрів. Буде перевішено до локалізатора за допомогою роботизованого комплекса «Аленвонга». Максимальна вага вантажу, який транспортується при зігнутому матикуляторі, становить 18 кг при розгорнутому вісі. Він може рухатись по сходам, а максимальний пункт нахилу становить 45 градусів. Керування роботом здійснюється через комп'ютерно контролюємий пульт управління, який знаходиться в пересувному вибухотехнічному комплексі.